На Соборній площі відбулося відкриття міської ялинки. В Миколаєві презентували міні-енциклопедію, присвячену історії міста. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Соборній площі з нагоди Дня Святого Миколая відкрили міську ялинку та новорічний ярмарок. Події поєднали з концертом. 18.00. Дорослі та діти прийшли на Соборну площу, аби долучитися до відкриття ялинки. Площу прикрасили ілюмінацією. Тут запрацював святковий ярмарок, де містяни можуть придбати їжу та гарячі напої. Засяяли вогні на ялинці. Один, два, три, в каску, двері, відчини! Для містян влаштували концерт. Почали працювати зимова гірка, де бажаючі можуть з'їхати по спеціальному схилу на надувній плюшці, та льодовий каток. Є перше відкриття ялинки, і вона мені дуже подобається. Я зустрілася зі своїми друзями, і це було неймовірно. Дуже багато людей, дуже все круто, все так ярко, все так празднично, по-новорічному. Новогодні настрій є, однозначно. Мені дуже подобається концерт, дуже сподобався. Ярмарка дуже класна теж, тому що багато людей. Всі можуть щось купити собі. Перший раз попадаю на таке, дуже класно. Також запланували відкриття і дитячого простору, але на іншій локації. 23-го відкриваємо дитячий казковий простір на Каштановому сквері, де кожного дня будуть заходи для дітей в день та до дорослих ввечері. І тому до 14 січня наступаючого року святкуємо наші різдвяні і новорічні свята. Ярмарок на Соборній площі працюватиме до 19 січня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві міське управління культури сумісно зі шкільними викладачами та управлінням освіти міста презентувало міні-енциклопедію «Мій Миколаїв». Незабаром цю книгу отримують всі миколаївські першачки. Свято-Миколаївська церква, водонапірна башта та трамвайна підстанція. У книзі розповідається про історію та сьогодення Миколаєва. Розрахована вона на дітей молодшого та середнього шкільного віку. Може слугувати як путівник. В енциклопедії 48 сторінок. Тут є картинки та фотографії з невеликим поясненням зображеного. Тираж – 5 тисяч екземплярів. Я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну а ми зустрінемось о 8.30. Залишайтесь з нами.